Сімейні лікарі, терапевти та педіатри – це лікарі первинної ланки, які першими контактують з пацієнтами і повинні знати їхню історію та спосіб життя. Починаючи з січня 2018 року, саме тоді стартувала реформа сімейної медицини, ужгородці почали обирати собі сімейних лікарів і підписувати з ними декларації. Зручно, дуже добре. По сім'ї з чоловіком ходимо ще в другу поліклініку, з дітками ми сюди ходимо. Ми в різних містах, тобто не дуже зручно, бо дуже, мені кажеться, більше очереді великі, більше накладно, сімейна медицина. Так було окремо собі, все було понятно, там діти, там взрослі. Якщо б можна було б ще записуватися на прийом, щоб не стояти в черзі, щоб було б шикарно. А так, звісно, вже краще, бо менше людей. Задоволені. Завжди відповідає навіть на дзвінки телефонні, коли можна перезвонити в будь-який час, відповідає, навіть може дати таку першу необхідну консультацію по телефону. І в прийомах задоволені дуже. Заключили декларацію із на обслуговування. 85 сімейних лікарів, 8 амбулаторій у кожному мікрорайоні. Така структура комунального некомерційного підприємства «Ужгородський міський центр первинної медико-санітарної допомоги». З початку 2018 року лікарі отримують заробітну плату за новою моделлю – фіксовану виплату за обслуговування кожного пацієнта, з яким він підписав договір. Максимальна кількість угод – 1800 для сімейного лікаря і 900 для педіатра. Пацієнтів то я маю, але ще не є то, що скільки треба. Пацієнти чекають 20-й рік. Ну, та так було сказано, що до 20-го року мають. І от йдуть, от тепер заключають. Я рахуюся лікар сімейний, але лікар-педіатр. Мені треба набрати по цим нормам, які нам визначили, 900 пацієнтів. Я майже всі вже виконала. 20 навіть і більше у нас буває. Система ця, вона хороша, бо кожен батько, кожна мама має телефон свого лікаря. І ми спілкуємося більше по телефону. Тепер я їх записую. По черзі по телефону, даю якусь консультацію, запрошую на щеплення, але це мало би трошки розгрузити лікаря, щоб це була якась електронна черга, і щоб мені жалко батьків, щоб вони не стояли в черзі. 1763. В середньому за день приймаємо до 25 чоловік. Вважаю, що для хворих зручно. Для лікарів досить велике навантаження. Я працювала педіатром, я мала лише дітей. Ну і коли почали оці наші реформи, та тоді я вирішила перейти на сімейну медицину, тому що в мене є курси, я закінчила, маю кваліфікацію сімейного лікаря. Я так подумала, вирішила брати всіх своїх дітей, які в мене були на участку, їхніх батьків. Так що в мене так іде. Сімейна, дійсно сімейна медицина. 84 тисячі ужгородців зі 114 тисяч населення міста за час реформи, а це понад рік, вже обрали сімейного лікаря і підписали з ним декларацію. Наразі у середньому 1200 пацієнтів у одного лікаря. Лікар, який набрав 1800 пацієнтів, в нього заробітна плата от біля 26 тисяч гривень. Відповідно, медсестра трошки менше. От, і в середньому від 10-11 до 26 от такий обсяг заробітної плати. Наступний етап – введення критеріїв якості медичної допомоги. За основу взяли три аспекти – рівень імунізації, аби знизити кількість інфекційних хвороб, раннє виявлення туберкульозу і онкопатології. Тобто завдання сімейних лікарів – виявити хворобу на ранній стадії і якнайшвидше скерувати на спеціальне лікування. Ми вже встановили критерії якості роботи сімейного лікаря. Тобто вже будуть йти або плюс до роботи сімейного лікаря, якщо він по критеріям якості від відповідає, або мінус. У нас це було дуже демократично. Напевно, перший раз лікарі взагалі обговорювали так широко і довго, 2 місяці, колективний договір. Тобто ми всі зробили проєкт, потім розіслали по всіх амбулаторіях, всі лікарі в себе обговорювали, вносили пропозиції, потім були збори трудового колектива. Варто додати, лікар отримує кошти за пацієнта і тоді, коли він здоровий. Чим менше ви хворієте, тим менше у лікаря роботи, а доходи ті самі. Це стимулює медиків дбати про своїх пацієнтів. Така модель ефективно працює в усьому світі. У розвинених країнах сімейні лікарі без госпіталізації вирішують до 80% медичних звернень за допомогою сучасних знань, базової апаратури і найбільш розповсюджених аналізів та ліків.